Вітаю у студії новин Василь Скрипка. Депутати Івано-Франківської обласної ради виступили проти запровадження Україною формули Штайнмайєра. Сьогодні на позачерговій сесії за звернення до президента Зеленського та Верховної Ради України проголосували 67 депутатів. У документі написано, цитую, «Підписання такого документа – це вибори на окупованих територіях без участі України та легітимізація терористичних окупаційних адміністрацій». На сесію прийшли представники штабу національного супротиву капітуляції України. Там був і наш кореспондент Олександр Букатюк. У наступних випусках новин він розповість докладніше про це звернення. Продовжити мораторій землі до 1 січня 2021 року. Про це йдеться у зверненні до президента України, голови Верховної Ради України, прем'єр-міністра та народних депутатів, які сьогодні ухвалили депутати Івано-Франківської обласної ради під час позачергової 31-ї сесії. Це рішення підтримали 62 депутати. Більше у наступних випусках новин. Підготовче засідання у судовій справі будівельної компанії «Вертикаль» проти СБУ у господарському суді сьогодні знову перенесли. Обласне управління Служби безпеки України подало клопотання про відкладення засідання, адже немає керівника, який би підписав мирову угоду із забудівником. Докладніше про це Ірина Андріїв. Вважаємо, що перспектива укласти цю мирову угоду все ж таки існує. В зв'язку з тим, що керівника не призначено, вважаємо, що є доцільним ще один раз розгляд справи відкласти для того, щоб надати можливість сторонам все ж таки підписати цей документ. Причина є поважною і не залежить від волі відповідача. Тому суд відкладає підготовче засідання на 21 жовтня. Це строк вже такий граничний для підготовчого засідання. Нагадаю, у 2018 році будівельна компанія «Вертикаль» виграла конкурс на зведення двох багатоповерхівок в районі вулиць Хіміків тролейбусна. Частину квартир мали віддати обласному управлінню СБУ, оскільки земля їхня. Жителі цих вулиць виступили проти забудови біля їхніх будинків, адже хотіли, щоб там був сквер. Вони зустрічались із представниками забудовника та міської ради, а також кілька разів перекривали дорогу. 31 серпня 2018 року на прес-конференції двоє чоловіків, що виступали проти забудови, повідомили, що написали заяви у правоохоронні органи через погрози. Також проти трьох людей, які писали пости у Фейсбук, будівельна компанія «Вертикаль» подала позови до суду. Забудовник вимагав у них визнати інформацію, опубліковану в соцмережах, недостовірною та спростувати її, адже коментарі вплинули на ділову репутацію компанії. Ірина Андріїв, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. 121 тисячу гривень за один день зібрали учасники проєкту «М'яке життя» для малого дитя для Коломийської дитячої районної лікарні. Про це сьогодні розповів учасник проєкту Ігор Грицьків. За словами головного лікаря Олега Токарчука, за ці гроші зможуть купити не менше 15 ліжок та комплекти білизни для усієї лікарні. Більше про зміни, на які очікують у Коломийській дитячій районній лікарні, розповість Тетяна Куліковська. Подружжя Грицьківих – учасники проєкту «М'яке життя для малого дитя». Ігор Грицьків розповідає, що планували зібрати 80 тисяч гривень для купівлі спеціалізованих реабілітаційних ліжок у дитячу лікарню. Ми зібрали з нашої команди, нас було 30 чоловік, ми дали собі 3 години для того, щоб це зробити. Тобто за 3 години ми зібрали основну суму коштів. Трошки більше, за 4. За 4, да, 80 тисяч гривень. А потім ще люди дзвонили до нас, додавали ще гроші, там загальна цифра, якщо не помиляюсь. 121 тисяча. Кошти зібрані на 40% більше, і ми, відповідно, закупимо більшу кількість ліжок, покривал, подушок, а також, можливо, тумбочок для дітей, які будуть приходити сюди. Учасники команди самі домовлятимуться про закупівлю та контролюватимуть витрати. Коли дитина попадає в лікарню, ясно, що хочеться, щоб було як вдома, щоб було комфортно як вдома, зручно як вдома. І мами теж морально дуже багато переживають. І переживають, як ці дітки себе некомфортно почувають. Ми бачили оці ями в матрасах, тобто, можна сказати, і матрасів нема. І плакати хочеться просто від цього. І дітки – це наше все, це наше майбутнє, наше натхнення, наша надія. І так хочеться, щоб їм було добре. Учасник проєкту Олег Лахманюк каже, що на власному прикладі переконався, як важливо, щоб у дитячій лікарні були хороші умови.
Як тато, хочу сказати, що я рік назад відчував ці умови, відчував, бо я зі своєю дитиною тут лежав, і того я дуже відчув значимість цього проєкту, і значимість цих дітей, і значимість цих батьків. Я якби був учасник з двох сторін, той, що творить добро, і той, що був в тій ситуації, в тому жахливому середовищі. Лілія Федірко розповідає, що з дітьми часто потрапляє в лікарню. Цього разу їм дали палату, в якій вже зробили ремонт. Зразу ми зайшли в палату, зразу було враження повне, які машинки, яка гарна кольорова мебель. Ну, дитина задоволена. Дуже добре було б, якщо б тут були синтетичні, наприклад, подушечки, синтетичні якісь одіялка, тому що діти з такими проблемами мають алергії на пір'я, і було б дуже добре така допомога. Головний лікар дитячої лікарні Коломиї Олег Токарчук розповідає, що приміщення лікарні старе та потребує ремонту. Також він повідомив, що у травні відкрили оновлену частину педіатричного відділення. Ми останні роки вперлися в проблему дефіциту твердого інвентаря, власне, ліжок, тумбочок і м'якого, білизни, постільної, матрасів, подушок. Це все зношується, а бюджетних призначень на це ніколи немає. Ці речі повинні покриватися з місцевих бюджетів. Наш район дотаційний, і у нас останніх 5 років величезні проблеми по заробітній платі. Тобто, відповідно, додаткових коштів, які можна виділити на ремонти і на закупівлю твердого інвентаря, їх завжди бракує. Цього року ми закінчили ремонт у цього приміщення, де ми зараз є. Це тільки, умовно кажучи, 1/8 лікарні. Під відкриття цієї половинки лікарні, цієї частинки маленької лікарні, ми змогли за допомогою частково коштів місцевого бюджету районного, частково за кошти проєкту Української біржі благодійності купити 25 ліжок. Але відділення на 60 ліжок, відповідно, ще як мінімум 35-40 ліжок нам бракує для... Тетяна Куліковська, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Прикарпаття. 80 туалетів облаштують в приміщеннях шкіл області до кінця навчального року. Ще 20 знаходитимуться на дворі. Про це сьогодні кореспондентам Суспільного повідомив директор департаменту освіти, науки та молодіжної політики облдержадміністрації Віктор Кімокович. Також, за його словами, до кінця навчального року во всіх школах Прикарпаття буде доступ до швидкісного інтернету. Ми підхід зробили, що не тільки сама школа повинна мати, навіть якщо школа має корпус, вона там також повинна мати туалет. Наразі у нас залишиться приблизно до 20 шкіл в області, які навіть не шкіл, а корпусів шкіл, які не будуть забезпечені. Це наше завдання на наступні роки. За цей рік ми дуже велику кількість об'єктів зробимо. Щодо інтернету, також відбувається монтаж швидкісного інтернету. Тут всі школи будуть забезпечені високошвидкісним інтернетом і буде також, крім цього, ще зроблені Wi-Fi-зони. Я нагадаю, що 14 березня заступник директора департаменту освіти, науки та молодіжної політики облдержадміністрації Андрій Сташків повідомив, що на 65 шкіл, які не мають внутрішнього туалету, держава спрямує 24 мільйони гривень. Тоді ж чиновник розповів, що станом на березень цього року 20 шкіл не мають інтернету взагалі, а у 100 швидкість мала. Тоді на вирішення цієї проблеми держава спрямувала понад 30 мільйонів гривень. Щоб зберегти сграфіто на фасаді дитячого садка «Карпатська казка», митці Івано-Франківська звернуться до Північної екологічної фінансової корпорації. Про це вчора під час програми «Тема дня» в ефірі нашого телеканалу повідомив художник Василь Стефанишин. Я дуже радий, що компанія міжнародна «Нефко» знає про наші ці проблеми. От, власне, я хочу зробити таке порівняння, що в Європі дуже трепетно ставляться до збереження цінності мистецької. І, тобто, я дуже маю надію, ми зараз сформуємо лист мистецьким середовищем авторитетний до компанії «Нефко», де вкажемо саме, що не догледіли на місцях з проєктом, і що цей проєкт потребує корекції. Я думаю, що вони нас зрозуміють цілком. Все-таки в Європі бережуть цінності, не так, як в нас. Я нагадаю, що 3 тижні тому франківський фотохудожник Василь Стефанишин та член Національної спілки художників України Микола Якимечко повідомили, що через утеплення може зникнути сграфіто. Стійке настінне зображення на фасаді садка. Директор департаменту освіти міськвиконкому Ігор Максимчук тоді сказав, що роботи із утеплення призупинять доти, доки не вивчать цю ситуацію з митцями та батьками. А у понеділок начальник управління капітального ремонту та будівництва Роман Галіпчак повідомив нам, що роботи із утеплення садка відновлені.
оновили минулого тижня у зв'язку із рішенням батьківського комітету, який проголосував за утеплення садка та узгодив це рішення під час круглого столу із міською владою. Три зарядні станції для електромобілів відкриють у Івано-Франківську. Встановлять їх у межах проєкту «Транскордонна зелена транспарентна мережа» програми транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Про це повідомив начальник управління інвестиційної політики Ігор Поподюк. Загалом в межах програми буде встановлено 19 станцій у тих містах, які беруть участь у програмі. Проєкт має тривалість 1 рік. За цей рік мають бути встановлені електрозаправки, мають бути проведені різні промоційні заходи по сталі мобільності. Також буде проведений міжнародний пробіг електрокарів по електричних заправках, де вони будуть встановлені. В Франківську буде встановлено 3 електричні заправки потужністю 22 кВт. І вже місця визначали? Так, попередньо ми вже десь думали, і в заявці ми це прописували, що місця мають бути підібрані біля точок креативної економіки, біля потоків, де їдуть туристи і де є історичні, культурні пам'ятки. Тому ми вибрали десь промприлад як точку креативної економіки в місті Івано-Франківську. Також на Калузьку трасу, це траса, де можуть заїхати гості, які їдуть на Буковель, в Карпати відпочивати. І в центральній частині міста, скоріш за все, що це буде кінотеатр «Олімпія». Івано-Франківськ є головним партнером та бенефіціаром цього проєкту разом із містами Баямари, Нірадьгаза та Міхайловце. Для нашого життя є дуже важливим захист навколишнього середовища. Цей проєкт буде змінювати думки людей і буде змінювати підхід до купівлі електричних автомобілів. Це всі новини на цей час. У студії для вас працював Василь Скрипка. Залишайтеся на Суспільному.